Ще одне питання, яке ми вчора обговорили з президентом України, це його сьогоднішній візит до Вашингтону. За моєю інформацією, завтра президента Порошенка буде зустріч із Трампом. Я звернувся до президента Порошенка з вимогою озвучити на зустрічі з президентом Трампом виконання Сполученими Штатами своїх зобов'язань по Будапештському меморандуму. 22 березня за ініціативою нашої команди Верховна Рада України звернулася до Конгресу Сполучених Штатів, до нової адміністрації Сполучених Штатів з пропозицією визнати Україну прямим військовим основним союзником поза межами НАТО і укласти пряму військову угоду між Україною і Сполученими Штатами на виконання Будапештського меморандуму. В 94-му році Україна добровільно відмовилась від ядерної зброї. Наші міжнародні партнери, зокрема Сполучені Штати, підписали гарантії, які надали Україні. Сьогодні прийшов час виконувати ці гарантії. Оскільки, на превеликий жаль, за 20 минулих років, з часу підписання хартії співпраці між Україною і НАТО, всі попередні влади не виконали вимоги, які б дали можливість Україні бути членом НАТО, і внаслідок цього ми страждаємо від російської агресії. Ми пропонуємо сьогодні Сполученим Штатам, новому керівництву політичному Сполучених Штатів, на виконання гарантій, які вони дали нашій країні по Будапештському меморандуму, визнати Україну основним союзником Сполучених Штатів поза межами НАТО і укласти пряму військову угоду. Такий статус основного союзника поза НАТО Сполучені Штати мають із 18 країнами світу. Зокрема, Південна Корея, Японія, Афганістан, Туніс, Ізраїль і цілий ряд інших країн. Але жодна з цих країн ніколи добровільно не відмовлялась від ядерної зброї. Україна це зробила. І ми сьогодні вимагаємо від Сполучених Штатів виконання своїх гарантій, які вони дали за Будапештським меморандумом. Учора на зустрічі з президентом Порошенком я поставив перед ним питання про те, щоб він на кожній своїй зустрічі в Америці ставив питання про необхідність виконання Будапештського меморандуму, про необхідність надання відповіді на наше звернення до Конгресу і до нової адміністрації Сполучених Штатів про визнання України основним союзником Сполучених Штатів поза межами НАТО. Я сподіваюся, що президент Порошенко це зробить. І тема виконання Будапештського меморандуму, тема виконання гарантій, які були надані Україні по Будапештському меморандуму, буде проходити червоною лінією на всіх переговорах президента у Сполучених Штатах. Для нас надзвичайно важливі ці переговори. Я вважаю вчорашню зустріч дуже важливою для того, щоб донести позицію нашої партії до президента, який буде зустрічатися із керівництвом Сполучених Штатів. Для чого нам треба ця військова угода? Для чого нам треба статус основного союзника Сполучених Штатів поза рамками НАТО? Це гарантія припинення російської агресії. Це гарантія відновлення миру в Україні. Це відновлення, це пришвидшення відновлення територіальної цілісності і суверенітету України над частиною окупованого Донбасу і Криму. Тому ми вважаємо надзвичайно стратегічним завданням змусити наших міжнародних партнерів виконувати свої зобов'язання за Будапештським меморандумом. Для того, щоб не повадно було жодній іншій державі працювати, виходити із договору про нерозповсюдження ядерної зброї, для того, щоб не повадно було працювати над створенням ядерної зброї, для нас важливо, щоб ядерна зброя не розповзялась по світу. Для нас важливо, щоб весь світ бачив, що ті, хто гарантував нам в обмін за здачу ядерної зброї гарантії, вони їх виконують, і Україна має необхідний захист, необхідну підтримку для відбиття російської агресії, для відновлення миру в Україні, для відновлення територіальної цілісності. Моє головне завдання, щоб я щоранку встаю і читаю зведення з фронту. І коли я бачу поранені, загиблі, оце для мене головна новина. Я хочу, щоб таких новин в Україні не було. Я хочу, щоб в Україні не гинули мирні люди, не гинули військовослужбовці. І я хочу, щоб ті, хто нам гарантував допомогу і підтримку, щоб вони її виконали.